Ça va? Нет, так не краще, бо ти штани подреш. Вир двома руками. Давай, ноги підніми. Але з другої сторони. Але їдь з другої сторони. Ліза, барышня, Тату, будем канатом до тих хлопців. Як ти вмієш затримувати подих, так? Так. Ти, напевно, дупу йдехаєш, бо дупа в тебе стирчить дуже високо. Через дупу можна. Ти дихаєш через дупу, так? Ні. А як? Просто через дупу воздух не йде. Не йде? Нічого не приймаю!